Доброго вечора. На часі інформаційний підсумок четверга, 30 травня. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. На офіційну електронну пошту Хмельницької атомної електростанції сьогодні надійшло анонімне повідомлення з погрозою вчинити терористичний акт. Про це повідомив заступник начальника відділу зв'язків з громадськістю і ЗМІ Юрій Самолюк. За його словами, наразі ведуться слідчі дії. Правоохоронці та сапери продовжують шукати вибухівку у третьому корпусі Хмельницького національного університету. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. За її словами, правоохоронці огородили територію навчального закладу. Спеціальні підрозділи з собаками шукають вибухонебезпечні предмети. Нагадаю, повідомлення про замінування надійшло до правоохоронців о 15:57. А далі у випуску ви побачите. Три версії падіння гелікоптера Мі-8 у Рівненській області розглядають слідчі територіального управління Державного бюро розслідувань Хмельницькому. Учасниці Всесвітньої мотоциклетної жіночої естафети після відвідин Хмельницького вирушили до Кам'янця-Подільського. Рятувальники навчали школярів надавати першу допомогу постраждалим після утоплення. Три версії падіння гелікоптера Мі-8 у Рівненській області розглядають слідчі територіального управління Державного бюро розслідувань у Хмельницькому. Про це повідомив перший заступник директора відомства Сергій Кушнір. За його словами, за фактом падіння гелікоптера відкрито кримінальне провадження. Слідчим розглядається декілька основних версій. Серед них і технічна несправність вертоліту, неякісне пальне, а також версія щодо неякісної підготовки до проведення цього польоту. За результатами проведених першочергових слідчих дій, за результатами оцінки речових доказів, вилучених на місці події, проведення відповідних судових експертиз, а їх буде безліч у цьому кримінальному провадженні, нами вже буде підтверджена чи спростована та чи інша версія. А можливо, і з результатами першочергових слідчих дій будуть висловлені певні додаткові версії. Відкрито кримінальне провадження за статтею 416 Кримінального кодексу України – це є порушення правил польотів або підготовки до них, що спричинило катастрофу або інші тяжкі наслідки. Кримінальна відповідальність передбачається за зазначеною статтею до 15 років позбавлення волі. Нагадаю, четверо людей загинули внаслідок падіння гелікоптера Мі-8 у Рівненській області. За попередньою інформацією, у військовій частині, що дислокується на Львівщині, відбуваються льотні навчання. Під час польоту один із гелікоптерів впав поблизу села Сестрятин Рівненської області. У Хмельницькому навчали школярів надавати першу допомогу після утоплення. Поряд із рятувальною станцією на Південному Бузі рятувальники розгорнули три навчальні пункти. Про це розповів лікар навчального пункту аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельницької області Сергій Мартиненко. Більше розповість Михайло Жила. Закинули голову, подивились на грудну клітину, прислухались. Цей же час. Прикладаємо руку до сонної артерії. В зв'язку з початком купального сезону сьогодні будуть продемонстровані учням хмельницьких міських шкіл роботи водолазів по пошуку і рятуванню людей на воді. Також будуть проведені заняття по наданню домедичної допомоги особам, які пострадали внаслідок купання. Під час навчань учні мали змогу ознайомитися з плавзасобами рятувальників, водолазними гідрокостюмами, станціями підводного зв'язку аварійно-рятувального загону, підводними компасами та ліхтарями. Мені було цікаво, я дізнався, що треба де ставити правильну руку і як ставити, і що треба робити 3 вдоха. Так, я знав багато чого нового, тому що для мене ця тема була, так скажемо, нова. І тепер, якщо хтось з моїх близьких або друзів попаде в таку ситуацію, я буду знати, що робити, і не буду сидіти, склавши руки, а буду щось робити, спасати, допомагати. За словами начальника водолазно-рятувальних робіт аварійно-рятувального загону Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Олександра Кишемінського, його загін з початку року тричі залучався до підняття тіл загиблих з води. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Учасниці Всесвітньої мотоциклетної жіночої естафети з Хмельницького сьогодні вирушили до Кам'янця-Подільського. За графіком екскурсії містом, обід та дорога до Чернівців, розповідає український амбасадор естафети Олена Пухова. За її словами, вчора дівчата подолали найдовший відрізок шляху за весь час перебування в Україні – понад 550 кілометрів. Більше розкаже Анастасія Олексюк. На Хмельниччину приїхало 9 учасниць з Австралії, Канади, Латвії, Румунії, Бельгії та України. –
Латвійський амбасадор Джоліта подолала понад 2000 кілометрів. Каже, перед приїздом в Україну координувала рухи ставати в своїй країні. Після цього вирішила познайомитись із іншими райдершами. Організувала весь тур. Там каталися і мені дуже сподобалось, тому що ці дівчата, які приєднались до нас, вони були дуже цікаві. Я не думаю, що змогла би познайомитися з цими дівчатами просто так на вулиці. Тому я вирішила, що поїду далі, скільки зможу. Тому я їду до Румунії. Українська райдерша Ірина Павлюк приєдналась до естафети в Києві. Каже, планувала доїхати тільки до Житомира. Та в останній момент вирішила поїхати разом із іншими учасницями до Румунії. Я приїхала з Києва зустрічати до кордону дівчат. З собою я взяла щось переодягнутися таке, щоб повеселитися ввечері, якщо будемо розважатися. Дощовик, косметичка. Нічого такого особливого немає. Мастило для цепки своєї. З нашої сторони трошки мало дівчат. Якби зареєструвалися, і як ви бачите, їде організатор, і їду я. І дехто там по дорозі приєднувся на дуже короткі проміжки. Австралійка Колет Едлін розпочала подорож із самого початку естафети у лютому в Шотландії. Каже, проїхала 20 тисяч кілометрів. На своєму мотоциклі вона тричі змінювала шини та двічі була на СТО. Планує проїхати естафету до кінця. У естафеті вже прийняло участь 1200 учасниць з різних країн. Я дуже люблю кататись на мотоциклі. Це чудова можливість проїхати кругосвітню подорож і побувати в кожній країні не просто як турист, а як байкер. Естафету байкерші передають від однієї країни до іншої, розповідає український амбасадор Олена Пухова. Каже, український кордон перетнуло більше учасниць, та частина з них повернулась додому. В Україні байкерші відвідали Луцьк, Дубно, Київ та Житомир. Естафету пробіг по всьому світу для того, щоб показати, що дівчата-райдери є, нас багато. Ми маємо свої потреби в екіпіровці, в певні, в якихось для мотоциклів девайсах, я не знаю, спеціальних функціях, да, наприклад, ми в основному невеликого росту, тому хотіли звернути на себе, мабуть, привернути увагу. Всесвітня мотоциклетна жіноча естафета, додає Олена Пухова, завершиться в Арабських Еміратах у лютому 2020 року. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. Сотні близнюків, двійнят та трійнят пройшли центральною вулицею Хмельницького. Найменші учасники – немовлята в дитячих візочках. Парад близнюків відбувся в Хмельницькому у 8. Подробиці розповість Тетяна Ворожцова. 16-річні Яків та Павло Харченко навчаються у коледжі. Зізнаються, у школі іноді їх не розрізняли. Так, було. В школі вірші були і не раз. Ніколи не розрізняли. Не завжди вірші, там тексти всі там переділися і пішли здавати. А це Юля і Лілія Золоті. Ми разом малюємо, разом читаємо, разом допомагаємо мамі. Мама Світлана каже, двійня для неї з чоловіком стало сюрпризом. Звісно, витрати вдвічі більше, сил вдвічі більше йде. Але це класно, це подвійна радість, тим більше дві дівчинки, мамина гордість, радість, тим більше красуні, тим більше розумнички. Ільї і Даниїлу по 4 роки. Це вже наш четвертий парад близнюків. Ми щороку із самих полюшок приходимо на цей парад. Ось нам дуже подобається, тому що дуже велика увага, надзвичайно велика до таких малюків. Це вже не перший парад, ми тут вже п'яте. І ми дуже раді цьому святу, тому що тут збирається багато нових дітей. Різні за характером, часто конфліктують та майже нерозлучні. Так про близнят розповідають батьки. Вони зовсім різні, у них двійнята, але вони одна по-своєму вредна, друга по-своєму вредна. До прикладу, одна спокійніша, от так само, як купляємо щось одинакове, то та, допустимо, спокійніша до вибору, а та от стоїть на своєму, що я хочу таке і все. Тільки на перший погляд здається, що діти є однакові. Насправді вони дуже різні, абсолютно протилежні. Даниїл більш має спокійний характер, Ілля більш такий з перчинкою. Сотня близнят, двійнят та трійнят у супроводі естрадно-духового оркестру та мажоретик пройшли вулицею Проскурівською. За рахунком, це 8-й парад близнят, каже заступник начальника управління молоді і спорту Хмельницької міської ради Олена Мандзій. Це хмельничани, вікова категорія, від народження в нас є в візочках зовсім маленькі, по кілька місяців, і не обмежено. Ми хочемо якось відокремити діток таких особливих, щоб вони побачили всі свої плюси в тому, що вони такі
що в них є братик або сестричка ідентичний їм, що вони не одні такі, що їх багато. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Світ моїх захоплень із такою назвою 11-річна майстриня із Кам'янця-Подільського Богдана Ільєва презентує в Херсонській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олеся Гончара виставку своїх робіт, більша частина яких – це неткані гобелени. На відкритті виставки побували наші херсонські колеги. Херсон – не перше місто, до якого Богдана привозить свої роботи, сказала нам мама майстрині. Її гобелени, малюнки та ветинанки бачили в Києві, Житомирі та Хмельницькому. Бажання творити, за словами жінки, з'явилося у її доньки в 4 роки. Фактично дитина почала малювати, певно, з 1,5 року. Я її дала у олівець руки і зрозуміла, що в дитини є ось ця жилка, є задатки. Вона малювала такі роботи, я дивувалася дійсно, що дитина от... Звичайно, це були, можливо, якісь каляки-маляки, але вони мали вже якийсь зміст. Любов до створення картин у техніці нетканий гобелен, говорить Ірина Ільїна. Її доньці прищепила вчителька. Богдані сподобалося саме от нитки, процес сам, натягування рамки тканиною, як воно це все виходить. Фактично малює нитками, наскільки мені здається, гарно. Дівчинка розказала, що на своїх гобеленах зображує переважно природу. Десь беру з інтернету, десь з голови, може, придумую щось, а може, десь з природи знайду. Перша робота була метеликів в саду, а я побачила метеликів в смородині і захотілося їх вишити. На відкриття виставки прийшли професійні художники. Особливо мене вразили ветинанки. От там 3 ветинанки, це складна така техніка, але вони вже такі серйозні, особливо композиція, багато мальв насіяла війна. Солідна і складна, і дуже серйозна. Я просто в захопленні, я навіть не сподівалася, що таке, от, така маленька дитина може зробити. По-перше, сам малюнок, це такий, знаєте, просто чудово. Обіцяєш зробити щось з херсонських краєвидів? Так. Що це, ще не додумала? Навірно, Дніпро. Виставку розмістили в залі каталогів обласної книгозбірні. Виставка буде діяти ще до кінця літа. І ми запрошуємо усіх бажаючих подивитися та отримати приємні емоції, враження від таких прекрасних картин. Оксана Стремнова, Григорій Шматко. Хмельницька регбійна команда «Буревісник» 2006-2007 років народження стала переможцею першого туру фіналу Чемпіонату України в Кривому Розі. Тренер «Буревісника» Олександр Мігунов повідомляє, протягом 2 днів змагалися 10 юнацьких команд України, які вийшли до заключної частини змагань. У кожної команди було 3 зустрічі в день. Перший день ми зіграли 3 матчі, виграли всі. В другий день ми зіграли ще один відбірковий, один полуфінальний, один фінальний матч. Всі матчі виграли з переконливим рахунком, набрали в кожному матчі бонусні очки. Тобто зробили такі вагому заявку на те, щоб в другому турі перемагати, отримати чемпіонські медалі. Другий тур фіналу Чемпіонату України, каже Олександр Мігунов, відбудеться наприкінці вересня в Ірпіні. Нападник «Буревісника» Ян Пастижевський каже, до фіналу національних змагань гравці готувалися. 1,5 години кожен день. Ходили на легку атлетику, ходили в спортзал і тренувалися в залі, грали регбі, відрубатували комбінації наші паси. Хмельницька академія змішаних бойових мистецтв «Дамас» здобула перше командне місце на чемпіонаті «Нага». Змагання відбувалися в Німеччині, в місті Лімбург. У чемпіонаті взяло участь близько 1300 учасників із різних країн світу. Більше в сюжеті Андрія Гуменного. Віталій, проход перший, проход, бо на бачок,
На чемпіонаті «Нага» спортсмени змагалися у двох розділах, розповідає президент Академії зміщених бойових мистецтв «Дамаск» Дмитро Павлюк. Майже всі виступали в двох категоріях. Це була боротьба в кімоно, греплінг ноги, і була боротьба без кімоно. Підтримати свого сина Назара Подоляна на змаганнях разом із спортсменами поїхала Тетяна Подолян. Жінка каже, відвідує усі змагання сина. Підтримка в момент, коли виграв, підтримка в момент, коли програв, вона дуже необхідна як від тренера, так і від батьків. Якщо це буде в подальшому там якийсь великий спорт, то я його підтримую в будь-якому випадку. Захоче він там стати стоматологом, хай буде, якщо вибере спорт, ну буду тільки рада. Учасник чемпіонату Віталій Задворний розповідає, після змагань його переповнювали емоції. Я хвилювався дуже, хотів приїхати додому не з пустими руками, а з медалі. Я дуже хотів собі пояса. А коли я переміг, я радів, кричав, дзвонив до мами, тата. Хороший приклад своїм вихованцям показав і сам тренер Дмитро Павлюк. Чоловік здобув перше місце у своїй категорії. У мене була велика перерва, якщо брати як спортсмен. Я давно не виступав. Це незвично, але згадав старі відчуття перед виходом перед килим. Це ота ейфорія, коли перемога, коли руку тут піднімають. 14 спортсменів, котрі представляли Україну на чемпіонаті, отримали призові місця. А деякі стали абсолютними чемпіонами у двох розділах, здобувши чемпіонські пояси американської організації «Нага» з греблінгу «Гі» та греблінгу «Ноу-Гі». Андрій Гуманий, Віктор Кривий. Новини «Поділяцентр». Наш випуск завершено. Зустрінемося о 20:30. До побачення.